10 грудня 2024-го минув рік, як Хав'єр Мілей прийняв присягу президента Аргентини. І для цієї держави це надзвичайна подія. Глядачі, які вже довго з нашим каналом, можуть згадати відео про цю країну, яке ми випустили весною 2023-го. На жаль, Аргентина тоді була типово латиноамериканською країною. Соціал-популісти при владі, величезна інфляція, бідність, десятки мільярдів доларів боргів, жорстке урядове втручання та економіка на межі краху. Тому перемога Мілея на виборах у листопаді 2023-го здивувала увесь світ. Він отримав 55,5% голосів, випередивши міністра економіки Серхіо Массу, що був пероністом, тобто прихильником втручання держави в економіку та соціального популізму. І він отримав 44,3%. Вибори показали, що громадяни зробили вибір на користь зміни влади, де не тільки перемогла опозиція, але й виборчий процес завершився обранням політичного курсу, який має найбільш радикальні для Аргентини пропозиції змін. У своїй промові Хав'єр Мілей попросив чинний кабінет бути відповідальним, зрозуміти, що прийшла нова Аргентина і діяти відповідно. Свій уряд Мілей попередив, що ситуація в Аргентині критична, тому зміни, яких потребує країна, мають бути радикальними, і тут немає місця для поступовості. Його заяви ліквідувати Національний банк, доларизувати економіку, зменшити соціальні видатки виглядали контроверсійними для звичайних аргентинців. Але десятиліття застою зіграли свою роль, і виборці дали шанс Мілею спробувати зремонтувати країну. Вже минув рік, і можна зробити перші висновки про його політику. У цьому відео ми розберемо, що зробив новообраний президент, чи виконує свої обіцянки, чи зберіглася підтримка народу і як змінилась Аргентина лише за рік президентства лібертаріанця. Почнемо ми це відео з короткої біографії Мілея. Це допоможе нам краще зрозуміти його світогляд та мотивацію. Хав'єр Мілей народився 22 жовтня 1970 року. Виріс у затишному будинку у Вілла-де-Гото, житловому районі Буенос-Айреса. Сім'я переїхала туди після того, як його батько розбагатів за нез'ясованих обставин. Спочатку водій автобуса, він з часом купив парк автобусів, а згодом заснував фінансову компанію і невелику фірму з продажу нерухомості. У середній школі Мілей був відвертим і вважався диваком, хоча однокласники загалом добре ставились до нього. Кілька разів на тиждень Мілей їздив до робітничого передмістя Буенос-Айреса, де тренувався у футбольному клубі Чакаріта Хуніорс. Він здобув репутацію безстрашного воротаря. Інтерес Мілея до економіки пов'язаний із фінансовою кризою, що охопила Аргентину наприкінці 1980-х. Між 1989 і 1990 роками інфляція досягла середньорічних темпів понад 2600%. Він згадує, що ходив з матір'ю до супермаркету і бачив, як покупці намагалися випередити продавців із пістолетами для наклейок, які підвищували ціни по кілька разів на день. Мілей вступив до університету Бельграно, приватного коледжу в елітному районі. Коли фінансова криза посилилася, він відмовився від мрії професійно грати у футбол і зосередився на економіці. Хлопець регулярно заходив до кабінету Беккера, на той час завідувача економічного факультету університету, щоб поставити запитання після занять. На 4-му курсі Беккер запропонував йому попрацювати над проєктом із оцінки приватизації аргентинських телекомунікаційних компаній. Щоб покласти край гіперінфляції, новий президент Карлос Менем прив'язав місцеву валюту до долара, а потім приватизував багато аргентинських державних компаній. На деякий час ця стратегія спрацювала. У 1990-х роках інфляцію було взято під контроль, і в країну линули мільйони доларів з-за кордону. Дізнавшись про ці успіхи, Мілей поклав початок любові до вільного ринку. Хоча для того, щоб прийняти лібертаріанство, йому знадобилося багато років. Під час навчання в університеті майбутній президент пройшов стажування в Центральному банку і добре вивчив кейнсіанство – економічну філософію Джона Мейнарда Кейнса, який вважав, що високі державні витрати під час рецесії можуть стимулювати споживчий попит і економічне зростання.
Після закінчення бакалаврату здобув ступінь магістра економіки та паралельно працював незалежним консультантом. На той час, коли Мілей почав здобувати другий ступінь магістра з економічної теорії, він розчарувався в деяких ключових ідеях кейнсіанства, які, на його думку, розвалили аргентинську економіку. Приблизно у 2008 році колега поділився статтею Мюррея Ротбарда «Батько анархокапіталізму». В анархокапіталістичному світі держава припинила б своє існування, а всі її послуги, включаючи освіту, охорону здоров'я, захист довкілля та транспортну інфраструктуру, надавалися б на основі добровільних контрактів між приватними особами. Це, на думку Ротбарда, не лише призвело б до кращого функціонування економіки, але й було б морально правильним, оскільки держава фінансує себе коштом податків, які громадяни платять мимоволі. На відміну від класичних економістів, які вважають, що конкуренція знижує ціни та підвищує якість, Ротбард стверджував, що окремі компанії, які домінують на ринках, можуть надавати кращі товари завдяки своїй здатності до масштабного виробництва. Мілей стверджував, що прочитав 150-сторінкову статтю за 3 години. Незабаром він почав поглинати книги антикейнсіанських економістів. Особливо йому подобався Фрідріх Гаєк, заклятий ворог Кейнса, який стверджував, що передача економічного контролю державі, а не приватним особам, призводить до тиранії. У 2008 році він почав працювати на Корпораціон Америка, холдингову групу, яка контролює 37 із 56 аеропортів Аргентини. Згодом Мілей став головним економістом компанії. Хоча Мілей вперше з'явився на телебаченні у 2015 році, він став знаменитістю лише через 3 роки. Едуардо Ернекян, мільярдер-власник Корпораціон Америка, ворогував із правоцентристським урядом, а сам Мілей не надто підтримував політику уряду. Ернекян запропонував ідею надати Мілею ефірний час. З 2018 року Мілея все частіше запрошували на теле- і радіопередачі, щоб розважати аудиторію, а також виступати проти економічної політики. У міру того, як він ставав усе більш відомим, погляди Мілея та його публічний образ ставали все більш екстремістськими. І з приходом до влади ультраправих лідерів по всьому світу Мілей почав відходити від лібералізму у бік ультраправого консерватизму. У 2020 році він підписав лист за підтримки Vox, ультранаціоналістичної партії в Іспанії, проти просування міжнародного комунізму. У розумінні Мілея це широкий спектр лівих ідей, які він вважає найбільшою світовою хворобою. Пізніше 2021 року Мілей став першим в історії Аргентини депутатом-лібертаріанцем, обраним до Нижньої палати парламенту. Коли Мілей вперше забавлявся ідеєю балотуватися у президенти, більшість людей не сприймали його серйозно. Його перемога в листопаді 2023-го із 55,5% голосів шокувала увесь світ. Аргентині треба перейти із песо на долар і рознести динамітом центральний банк. Ще варто дозволити купівлю-продаж зброї та людських органів, адже це просто ще один ринок. А якщо обирати між мафією і державою, то перша, зрозуміло, краща, адже в неї є кодекси. Вона виконує обіцяне, не бреше і конкурує. Усе це заяви Хав'єра Мілея під час його президентської кампанії 2023 року. І от вже минув рік. Мілей перейняв катастрофічну економіку та фінансову політику від попереднього пероністського уряду під керівництвом Альберто Фернандеса. У 2023 році Аргентина мала найвищий рівень інфляції у світі – близько 211% на рік. В опитуваннях населення називало гіперінфляцію найбільшим занепокоєнням. Під час передвиборчої кампанії Мілей пообіцяв зробити боротьбу з інфляцією своїм пріоритетом. Одразу після вступу на посаду він представив амбітну економічну програму, яка включала всеосяжний закон, що містив понад 600 заходів, та надзвичайний декрет, що містив близько 300 заходів.
Однак Мілей і його рух «La Libertad Avanza», тобто «Свобода наступає», не мав власної більшості в обох палатах парламенту і тому залежав від підтримки середнього класу і поміркованих пероністських депутатів. Після невдалої першої спроби у квітні 2024 року Мілею таки вдалося провести комплексний закон через Конгрес у липні, хоча і в значно урізаному вигляді, який містив близько 200 заходів. Цей закон запроваджує надзвичайний стан в адміністративних, економічних, фінансових та енергетичних питаннях і надає Мілею законодавчі повноваження в цих сферах на 1 рік. Початковий законопроєкт оголошував надзвичайний стан в 11 сферах і був головним каменем спотикання під час його обговорення у лютому, але сфера дії була скорочена до 4. Зокрема, із прийняттям цього закону Мілей досяг важливої віхи, як доказу своєї здатності діяти в складному парламентському середовищі, так і з огляду на свою економічну програму, що зосереджується на скороченні державних витрат, зменшенні бюрократичної тяганини та представленні програми приватизації. Розпочавши виконання обов'язків, Мілей зізнався, що в скарбниці грошей немає, і розпорядився у 2024-му зберегти номінальні бюджетні видатки на рівні попереднього року, попри тризначну інфляцію. Паралельно він взявся за оптимізацію державних витрат. Кількість міністерств, які існували раніше, скоротили з 18 до 7, а 8-м відкрили Міністерство дерегулювання і трансформації держави. Серед ліквідованих відомств – Міністерства освіти, праці, науки і технологій, навколишнього середовища, культури, а також у справах жінок, гендеру та розмаїття. Агенції, що займалися питаннями дискримінації та прав корінних народів, також були закриті. Влада оголосила, що не буде продовжувати тимчасові трудові договори із держслужбовцями, кількість яких за останні 20 років зросла у 1,5 рази. А ще заморозила усі нові інфраструктурні проєкти, які фінансувала держава. На думку Мілея, вони тільки породжували корупцію. Під ніж пішли і соціальні витрати, скоротилися пенсії та субсидії на транспорт, газ, воду та електрику, що призвело до зростання комунальних витрат у населення на 200%. Як наслідок, уже у першому кварталі 2024-го витрати держави на соціальні потреби впали на 35% у порівнянні із 2023-м. Мілей домігся подальшого скорочення державного бюджету внаслідок відтермінування платежів від центрального уряду до провінцій і погрожував фінансовими наслідками тим губернаторам, які не підтримували його політичний курс. Жоден із 24 губернаторів країни, включно зі столицею автономії Буенос-Айресом, не є членом руху Мілея. І це не зміниться до наступних виборів у грудні 25-го. Загалом державні витрати урізали на 5,6% від ВВП, що стало найсерйознішим їхнім скороченням із початку 1960-х. Щоправда, є відомства, фінансування яких збільшили, наприклад, Міністерства юстиції та оборони 2024-го отримали з бюджету на 18% більше, ніж роком раніше. Перший законопроєкт пропонував приватизувати 41 державну компанію. І це стало ключовим каменем спотикання у лютому. Серед запланованих до приватизації компаній – флагманський авіаперевізник Aerolíneas Argentinas, нафтова, газова та енергетична компанія Energía Argentina, державна медіакомпанія Радіо і Телевізія Аргентина, вантажна компанія Інтеркарго. Компанії, що підлягають приватизації або передачі в концесію. Комунальне підприємство АЙСА, Вода та здоров'я Аргентини, Національна поштова служба Аргентина, залізничний оператор СОФСА, залізнична вантажна компанія Belgrano Cargas, компанії з обслуговування доріг Corredores Viales. Ще дві компанії – Nucleoelectrica Argentina та Yacimientos Carboníferos de Rio Turbio – можуть бути частково приватизовані, але держава збереже мажоритарний контроль. Хав'єр Мілей встановив дедлайн у грудні 24-го для першої заявки Аргентини на продаж довгого списку державних компаній приватному сектору. Його адміністрація обрала гідроенергетичну будівельну компанію «Індустрія Металургікас Пескармона» або «ІМПСА».
як свій перший об'єкт приватизації. І вона вже провела переговори із потенційним покупцем. Як повідомляють, це ІАФ – американська компанія спеціального призначення, яка купує і розвиває компанії в енергетичному та інфраструктурному секторах. Але проблема полягає в тому, що ІМПСА усе ще винна кредиторам $536 мільйонів, які виникли через неефективне управління та корупцію топ-менеджменту, призначеного попередніми урядами. І ІАФ хоче, щоб ці борги були погашені до купівлі компанії. Державна компанія в основному належить національному уряду та уряду провінції Мендоса, де розташована її штаб-квартира. Також уряд Аргентини оголосить національний та міжнародний публічний тендер на приватизацію своєї ділянки водного шляху Парагвай-Парана через 30-річну концесію, повідомив голова Кабінету міністрів Гільєрмо Франко. Водний шлях, природний річковий коридор, що простягається через річки Парана і Парагвай, є ключовим транспортним маршрутом до моря із внутрішніх районів Парагваю, Болівії та Південної Бразилії. Концесія включатиме днопоглиблювальні роботи та встановлення буїв на річках Парагвай і Парана і вимагатиме участі провідних світових операторів річкових і морських перевезень. Голова Кабінету міністрів заявив, що приватизація потягне за собою значну модернізацію торгового шляху, включаючи нові супутникові і радарні системи для відстеження суден, а також нові заходи контролю, спрямовані на боротьбу із незаконним обігом наркотиків. До того моменту, як Мілей став президентом, песо із 2019 року подешевшав приблизно в 10 разів щодо долара. Річна інфляція наближалася до 150%. У Україні також діяв суворий валютний контроль, що передбачав жорстко регульований обмінний курс, який абсолютно не відповідав ринковому. У грудні 2023-го було девальвовано національну валюту, внаслідок чого офіційний курс долара підскочив із 400 до 820 песо. За словами міністра економіки Луїса Капуто, тільки так можна було уникнути гіперінфляції. До зміни уряду та знецінення валюти у грудні 2023 року паралельний обмінний курс становив 930 песо за долар США, тоді як офіційний курс – 360 песо за долар, що означало курсовий розрив у 158%. На кінець вересня 2024 року офіційний курс становив 970 песо за долар, а паралельний – 1230 песо за долар, що свідчить про значне скорочення розриву до 27%, головним чином завдяки скороченню бюджетного дефіциту, контролю за грошовою масою, лібералізацією валютного контролю та державними інтервенціями на паралельному ринку. Таке скорочення розриву зближує показники, тим самим збільшуючи потенціал для уніфікації та лібералізації валютного ринку у 2025-му. Президент Аргентини Хав'єр Мілей пообіцяв взяти бензопилу в руки, коли прийшов до влади рік тому. Його новостворене Міністерство дерегуляції почало функціонувати в липні, і практично щодня міністр Федеріко Штурценеггер оголошує про одну або кілька регуляторних реформ. Спадщина корпоративістської держави, яку закріпив перонізм, вражає. Аргентина є однією з найбільш зарегульованих країн світу. За індексом економічної свободи від Heritage Foundation Аргентина посідає 145 місце зі 184. Навіть гірше, ніж в Україні. У 2021 році ми були на 130-му місці в індексі. Вимірювання регуляторної реформи є складним завданням. Дані аргентинського уряду іноді є неповними або розпливчастими. Найкращим джерелом інформації про дерегуляцію в Аргентині є сам міністр Федеріко Штурценеггер. З його постів в X та постів його міністерства можна побачити, де відбуваються зміни. Закони та нормативні акти, які новий кабінет скасував або змінив, датуються 20-м століттям, а в деяких випадках навіть більш раннім часом. 12% нормативних актів набули чинності за часів військових диктатур, а 88% були прийняті за часів демократії, в тому числі за часів популістських лівих урядів. Дерегуляція в Аргентині охоплює широкий спектр секторів – житлове будівництво, фармацевтика, технології,
нетарифні торгівельні бар'єри, транспорт, туризм, енергетика, сільське господарство тощо. Деякі реформи мали процедурний характер і зачіпали низку сфер. Наприклад, Мілей запровадив правило позитивного адміністративного мовчання, що стосується багатьох видів діяльності, згідно з яким запитуваний дозвіл вважається схваленим, якщо урядова бюрократія не відповідає на запит протягом визначеного періоду часу. Наразі ще зарано оцінювати повний вплив дерегуляції, але немає сумнівів, що він є значним, зважаючи на бюрократичний тягар, який вона знімає. Деякі ознаки цього можна побачити в наступних прикладах. Ліквідація схеми ліцензування імпорту призвела до падіння цін на побутову техніку на 35%, а на одяг – на 20%. Скасування обтяжливої системи контролю за орендною платою в Аргентині призвело до потрійного збільшення пропозицій орендних квартир у Буенос-Айресі та падіння цін на них майже на 50%. Скасування мінімальної ціни на мате, який широко вживається в Аргентині як чай, призвело до падіння ціни на нього на 25%. Аргентина почала впроваджувати політику відкритого неба, що збільшило кількість авіакомпаній, які працюють в країні. Уряд також скасував правила, які надавали перевагу державній компанії Aerolíneas Argentinas. Це, наприклад, вимоги, щоб державні службовці бронювали квитки на рейси дорожчої державної авіакомпанії, або щоб інші авіакомпанії не могли паркувати свої літаки на ніч в одному з головних аеропортів Буенос-Айреса. Мілей позбувся санкціонованих законом спадкових посад у численних державних установах. Уряд дозволив компаніям Starlink та Amazon надавати послуги супутникового інтернету Україні, забезпечивши зв'язком величезні території Аргентини, які до цього часу не мали такого зв'язку. З 10 грудня 2023 року, коли Мілей вступив на посаду президента, до 7 грудня 2024 року відбулося 672 регуляторні реформи. У середньому це означає, що за час свого президентства він видавав 1,84 дерегуляції на день, враховуючи вихідні. Аргентина довгий час була жахливою дитиною світових ринків. У 2020-му вона допустила вже 9-й в історії країни дефолт. Суди щодо одного з них, який наступив іще 2001 року, розтягнулися на 15 років, одночасно виштовхнувши Аргентину з міжнародних ринків капіталу. До реструктурування боргу Греції 2012 року це був найбільший дефолт у світі. У 2021-му Аргентину виключили з індексу країн, що розвиваються, і вона отримала від індексного провайдера MSCI статус окремої країни через те, що контроль за рухом капіталу, який посилився за минулого президента країни Альберто Фернандеса, не слабшав. Це позбавило аргентинські акції припливу коштів інвесторів. Не дивно, що і тут пройшлась бензопила Мілея. Зараз інвестори знову повірили в Аргентину. Із листопада 2023-го, коли перемогу на президентських виборах здобув Хав'єр Мілей, доларовий індекс MSCI Аргентина зріс на 150%. І з кожним місяцем ставки глобальних інвесторів на зростання ринку продовжують посилюватися. Індекс MSCI Аргентина розроблений для вимірювання ефективності великого та середнього сегментів аргентинського ринку акцій із високою та середньою капіталізацією. Доларові облігації Аргентини із погашенням у 2035 році – бенчмарк суверенного боргу країни. За рік подорожчали із 31% до 62% від номіналу. У законі Мілея, який влітку 2024-го схвалив парламент країни, є окремі положення, які стосуються залучення інвестицій, відомі як режим стимулювання великих інвестицій або RIGI. Він дозволяє іноземним та вітчизняним інвесторам отримати погоджені з урядом умови на 30 років, які потім влада не має права переглядати або скасовувати. Це стосується оподаткування, обміну валют, виводу капіталу та дивідендів з Аргентини, прискореної амортизації та митних зборів. Закон застосовується до інвестицій на суму понад 200 мільйонів доларів у лісове господарство, туризм, інфраструктуру, гірничодобувну промисловість, технології, металургію, енергетику та нафтогазовий сектор. За винятком вищих мінімальних інвестиційних вимог для певних видів діяльності у нафтогазовій галузі.
Він також передбачає додаткові пільги для інвестицій на суму понад $1 мільярд. Зокрема, схема передбачає наступні положення із зниження федерального податку на прибуток із 35 до 25%, федерального податку на дивіденди із 7 до 3,5% після 8-го року. Також скасовуються наступні вимоги. Вимоги щодо вивозу капіталу шляхом продажу експортної виручки на офіційному валютному ринку після 4-го року. Замість того, після 3-го року для інвестицій понад $1 мільярд. Експортного мита після 3-го року. Замість цього після 2-го року для інвестицій понад $1 мільярд. Обмежень на рух капіталу, що накладаються на кредитні лінії, обслуговування боргу або дивіденди, що виплачуються за кордон. Торгівельних обмежень на імпорт або експорт товарів, які використовуються або виробляються єдиним цільовим підприємством. З практичного погляду, RIGI покликаний ізолювати інвесторів від найбільш поширених структурних ризиків в аргентинській економіці на період здійснення великих капітальних інвестицій. Це інструмент, покликаний надати безпеку інвесторам в економіці, відомі своїми періодичними циклами бумів і спадів. Аргентина не лише багата на сільськогосподарську продукцію, але й має привабливі умови для інвестицій в енергетичний та сировинний сектор. Країна має значні запаси газу та водню, сприятливі кліматичні умови для розвитку відновлювальних джерел енергії, а також цінну сировину, як мідь та літій. Останній є важливим для виробництва акумуляторів і входить до трійки країн з найбільшими запасами після Чилі та Австралії. Попередні інвестиції на півночі Аргентини в основному надходили із Китаю і несли в собі більше загроз, ніж можливостей. Не в останню чергу через їхній вплив на навколишнє середовище та місцеве населення. Про те, чому китайські інвестиції є злом, у нас є окреме відео. Однак через геополітичні та економічні ризики західні країни зараз прагнуть більшої незалежності від авторитарних країн, таких як Росія і комуністичний Китай, в енергетичному і сировинному секторі та працюють над диверсифікацією ринків закупівель. Як прозахідна демократична країна і завдяки наявним ресурсам, Аргентина має значний потенціал. 22 жовтня 2024-го Міжнародний валютний фонд опублікував нові оцінки економіки Аргентини, згідно із якими інвестиції в країні, як частка валового внутрішнього продукту, вперше за останні десятиліття перевищили середній показник по Латинській Америці. Програма податкової амністії в Аргентині, яка заохочує громадян вносити на депозит іноземну валюту, що раніше була захована під матрацами, зберігалася в банківських сейфах або на рахунках за кордоном, вже принесла у місцеві банки близько $18 мільярдів. Тобто це один із жахів для країни, коли кошти ось так лежать мертвим вантажем і не працюють в економіці. Хав'єр Мілей розгорнув план, спрямований на повернення вкрай необхідних доларів у білу економіку Аргентини, оскільки вона стикається із нестачею валютних резервів на тлі довготриваючої кризи. Аргентинці вже давно зберігають заощадження поза місцевими банками, прагнучи захистити свої доходи і застрахуватися від коливань економічної нестабільності, нападів інфляції та падіння курсу песо. Перший етап амністії дозволив аргентинцям повернути в країну до $100 тисяч без сплати податків, а суми, що перевищують цю, оподатковуються за ставкою 5%. Крайній термін цього етапу програми продовжили до 8 листопада через технічні проблеми, повідомив міністр економіки Луїс Капуто. Після цього ставка податку зросте до 10% для депозитів, зроблених до кінця січня, а потім до 15% до кінця квітня. Депозити розглядаються як ознака вотуму довіри до керівництва Мілея, оскільки його заходи жорсткої економії допомогли знизити місячну інфляцію до однозначних показників. Річна інфляція, однак, залишається тризначною. Чиновники оптимістично налаштовані, що ці свіжі долари допоможуть місцевим банкам запропонувати клієнтам вигідні кредити та стимулювати економічне зростання. За оцінками аналітиків, депозити на приватних доларових банківських рахунках в Аргентині зросли до $32,5 мільярдів із моменту початку реалізації плану у середині липня, що означатиме подальше зростання поза межами програми амністії. За офіційними оцінками, на 2024 рік аргентинці тримають поза офіційною банківською системою приблизно $277 мільярдів.
Як наслідок вище описаних заходів, Мілею вдалося значно знизити рівень інфляції протягом першого року свого перебування на посаді. На щомісячній основі станом на листопад 2024 року інфляція зараз становить 2,4%. Ціни на харчові продукти останнім часом зростали менш різко, у той час як орендна плата та ціни на енергоносії продовжували зростати вищими за середні темпами. У річному вимірі, однак, рівень інфляції наразі все ще становить 166%, але, ймовірно, знизиться у найближчі місяці, хоча б через статистичний ефект, який полягає в тому, що високі місячні темпи інфляції, успадковані від попереднього уряду, поступово вилучаються із річних розрахунків. За перші 10 місяців цього року Аргентина вперше за багато років досягла бюджетного профіциту у розмірі 0,5% ВВП. Позитивну динаміку показує і баланс зовнішньої торгівлі, що перевищив $15 мільярдів США за перші 3 квартали року, переважно завдяки зростанню експорту сільгосппродукції та вуглеводнів і падінню імпорту. Бюджетні прогнози уряду на 2025 рік передбачають первинний профіцит на рівні 1,5% ВВП на кінець 2024-го. У новому році очікується позитивне сальдо на рівні 1,3% ВВП. Такі цілі демонструють прихильність адміністрації до фіскальної дисципліни та незмінність свого курсу. Аргентинська зовнішня політика за останній рік теж сильно змінилася. Якщо за попередника Мілея, соціаліста-пероніста Альберто Фернандеса, країна була однією з лівого крила у Латинській Америці, то новий президент від самого початку заявив, що налагоджуватиме стосунки із країнами Заходу і боротиметься із соціалізмом, який, цитата, веде до бідності. Він також беззастережно підтримав Ізраїль та Україну, а його міністр оборони Луїс Петрі у квітні передав НАТО лист із проханням про перетворення Аргентини на глобального партнера Альянсу. Однодумців на міжнародній арені Мілей знайшов серед правих. У нього склалися чудові стосунки з Дональдом Трампом, колишнім бразильським президентом Жаїром Болсонару і главою іспанської ультраправої партії Вокс Сантьяго Абаскалем. У вересні цього року, приймаючи у Буенос-Айресі з'їзд європейських і латиноамериканських правих, Мілей без скромності заявив, що на планеті Земля є 2 значущих політики. Один – це Дональд Трамп, а другий – я. А вже після перемоги Трампа на виборах у листопаді Мілей приїхав до його резиденції в Мар-а-Лаго і повідомив: «Сили неба на нашому боці». Крім того, почалася робота над договором про вільну торгівлю зі США. Ще одним кроком стала відмова Аргентини від вступу до БРІКС. Відповідну заявку попередній уряд подав у 2022-му. У листі, надісланому країнам-членам організації, Мілей зазначив, що зовнішня політика його кабінету сильно відрізняється від курсу попередньої влади, але водночас запевнив, що прагне до зміцнення двосторонніх зв'язків, особливо у сфері торгівлі та інвестицій. До речі, у нас вийшло відео про те, чому БРІКС ніколи не стане конкурентом Заходу. У світі оцінили результати реформ. Морган Стенлі нещодавно підтвердив свій рейтинг Overweight для аргентинського фондового ринку, зазначивши, що кампанії фіскальної консолідації та дерегулювання перевершили всі очікування. Фіч у середині листопада підвищив довгостроковий кредитний рейтинг Аргентини на 2 сходинки, що все одно на 8 сходинок нижче від інвестиційного рейтингу, але відображає зростання впевненості в платоспроможності країни. Індекс ризику JP Morgan, як показник дефолту, впав із 2000 у грудні 23-го до поточних 750, що є найнижчим показником для країни за останні 5 років. Після економічної шокової терапії бідні верстви населення часто відчувають тимчасові труднощі через різкий характер змін. Такі реформи, як лібералізація цін, скасування субсидій та приватизація, зазвичай спричиняють зростання вартості життя та безробіття. Бідніші домогосподарства, які значною мірою залежать від субсидій і витрачають більшу частину свого доходу на базові потреби, страждають від цього непропорційно. Таке було у Польщі у 90-х. Аргентина зараз не виняток.
Якщо до Мілея частка бідних в Аргентині становила 41,7% або 19,4 мільйона осіб, то вже у першому кварталі 2024-го вона перевищила половину населення країни – 52,9%, а в злиднях опинилося 18,1%. Особливо сильного удару зазнали пенсіонери та діти. 2/3 аргентинців молодших за 14 років живуть у бідності. Це найвищий рівень бідності із 2003-го і на 11,2% більше порівняно із другою половиною 2023-го. Статистичне агентство розраховує рівень бідності, порівнюючи дохід домогосподарства із вартістю базового кошика товарів, який становить близько $240. Щомісячні дані, які ретельно відстежує компанія Мілея, показують, що бідність також почала знижуватись із 20-річних максимумів після початкового зростання. Дослідження Poverty Nowcast оцінило рівень бідності в 49% за семестр, який триватиме із травня по жовтень 2024-го. Серйозно постраждали сфери освіти і науки. Державне фінансування вишів залишилось на рівні минулого року, попри інфляцію, через що багатьом університетам стало не вистачати коштів навіть на оплату газу та електрики, а зарплати 70% викладачів опустились нижче межі бідності. Скорочення фінансування наукових програм призвело до падіння заявок на проведення наукових досліджень на 30%. Однак найбільше суперечок викликали положення декрету, які стосувалися відносин між роботодавцями та працівниками. Випробувальний термін для новачків збільшували з 3 до 8 місяців, а процедуру звільнення спрощували. Тепер працівників могли вигнати зі справедливої причини. Наприклад, якщо під час страйку вони блокували будівлю підприємства і перешкоджали робочому процесу. Однак у довгостроковій перспективі такі кроки з лібералізації трудового законодавства призведуть до зменшення безробіття та зростання продуктивності праці. Зрозуміло, все це не могло не спричинити зростання соціальної напруженості. Уже 10 грудня 23-го року, у день присяги Мілея, у Буенос-Айресі відбулася перша маніфестація проти урізання держвидатків. У січні та лютому відбулися масові страйки і мітинги біля будівлі Конгресу, а у квітні та жовтні сотні тисяч аргентинців виходили на протести проти скорочення фінансування університетів. У листопаді рейтинг довіри до президента Хав'єра Мілея відновився, оскільки економіка демонструє ознаки відновлення, а інфляція знизилася до найнижчого рівня майже за 3 роки. Схвалення аргентинцями його уряду зросло приблизно до 47% порівняно із 43% у жовтні. І це дуже важливо, оскільки попри соціальну напруженість, більшість населення країни підтримує його кардинальні реформи. Цей народний мандат дозволить реалізовувати політику всупереч опору пероністів, що прагнуть повернути собі владу в країні. Міністр економіки Луїс Капуто заявив, що уряд скасує валютний контроль і контроль за рухом капіталу у 2025 році, але без будь-якого поспіху. Хоча міністр не повідомив про точні терміни реалізації цих планів, він сказав, що країна сповільнить темпи щомісячного зниження курсу песо. Раніше були обіцянки про 1% порівняно із поточними 2%, якщо інфляція залишиться на поточному рівні або покаже ознаки подальшого зниження. Такий підхід може загострити відносини з Міжнародним валютним фондом, який наполягає на швидшому скасуванні валютного контролю. Для Мілея вкрай важлива нова програма допомоги від фонду, яка допоможе стимулювати економічне зростання. Напруженість зводиться до такого. Аргентина хоче отримати нові грошові вливання, необхідні для економічного зростання, для зняття контролю, не побоюючись обвалу песо. Але МВФ не хоче, щоб його ресурси використовувались для тимчасової підтримки валюти, як це вже не раз відбувалось в Аргентині. При цьому збереження контролю в нинішньому вигляді може продовжити економічні проблеми, перешкодити зусиллям із залучення в країну нового капіталу і зірвати плани уряду щодо повернення на ринки капіталу до 2025 року. Для інвесторів це важливо, тому що повернення могло б сприяти зростанню активів. JP Morgan прогнозує, що повернення Аргентини в індекси ринків, що розвиваються, може сприяти притоку приблизно $1 мільярда.
Хав'єр Мілей відсвяткував свій перший рік на посаді промовою, підсумувавши рік та відкривши плани на новий 2025. Президент оголосив про історичне зниження національних податків на 90%. Згідно із заявою, цей захід спрямований на спрощення податкової системи та децентралізацію фіскального управління. Із цього приводу вже виступив міністр дерегуляції, який дав пояснення словам президента. За словами Штурценеггера, це не означало зменшення загального податкового тягаря для аргентинців, а радше спрощення в адміністративному плані. Ідея полягає в тому, щоб мати менше податків, збираючи при цьому найважливіші з них. Щоб знизити податковий тягар на 90%, нам доведеться скоротити видатки на 90%. Уряд скоротив їх на 30%, що є історичним показником. В Аргентині дуже складна структура доходів із цілою купою дрібних податків, які приносять дуже мало. Тому зараз настав час почати спрощувати її і зосередитися на найважливіших податках. Наступного року ми побачимо справжнє фіскальне змагання між провінціями, щоб побачити, хто зможе залучити більше інвестицій, додав він. Президент також підтвердив намір зняти валютні обмеження в наступному році назавжди. У заяві також наголошується на створенні більш конкурентного фіскального середовища у порівнянні з іншими країнами для залучення великих інвестицій у розмірі понад 200 мільярдів доларів. Ми вже маємо запити на схвалення інвестицій на суму понад 11,8 мільярдів доларів. І є заяви на мільярди доларів у таких секторах, як інфраструктура, гірничо-добувна промисловість, металургія, енергетики, автомобілебудування, технології, нафта і газ, сказав Мілей. У сфері міжнародної торгівлі він деталізував свою пропозицію щодо реформування Меркосур. Це включає у себе усунення внутрішніх тарифних бар'єрів, зниження загального зовнішнього тарифу, який робить життя дорожчим для всіх нас без будь-якої вигоди натомість, і просування угоди про вільну торгівлю зі Сполученими Штатами. Цитата «Як це повинно було статися 19 років тому». Кінець цитати. Мілей підтвердив, що продовжить працювати з бензопилою щодо держави. Він пояснив, що збирається провести безжалісний аудит, щоб продовжити найглибше скорочення державних витрат в історії Аргентини, яке залишить меншу, ефективнішу і дешевшу державу для всіх платників податків. Крім того, буде ліквідовувати агентства, секретаріати, державні компанії та всі державні структури, які не повинні існувати. У сфері технологічних інновацій виконавча влада представить аргентинський ядерний план, який включатиме будівництво нових реакторів і дослідження нових технологій для малих і модульних реакторів, підтримуючи найвищі стандарти безпеки та ефективності. Перший рік Хав'єра Мілея на посаді президента Аргентини ознаменувався глибокими економічними реформами. Його адміністрація розпочала реалізацію амбітної програми реформування економіки, яка перебуває у скрутному становищі, подолання високої інфляції, фіскального дефіциту та спадщини державного втручання. Тут важливо розуміти, в якому становищі була країна. Попередні популістичні уряди розігнали інфляцію надмірними дотуваннями населення та емісією грошей. У перший тиждень грудня 2023-го інфляція зростала зі швидкістю 1% на день, що означає 3700% у річному вимірі. У першій половині грудня 2023 року вона прискорилася до 7500% річних. За офіційною статистикою, курс песо до долара був набагато нижчим, ніж за Мілея. Але це не відповідало реальності. Відмінність між офіційним та курсом на чорному ринку становила більше, ніж 150%. Тому девальвація просто показала реальний стан справ, який був ще задовго до нового уряду. Те саме і стосується рівня бідності. Населення, отримуючи дотації, номінально перебувало вище цієї лінії в числовому значенні. Але в реальному вимірі їх життя не було сильно кращим. Якби Аргентина далі рухалась у несхідному курсі, ситуація зараз була б набагато гірша. Реальний рівень бідності був набагато вищим, ніж той, який показував попередній уряд на рівні 41%. Аргентина була економікою з тотальним контролем над цінами.
Вона мала бюджетний дефіцит, який фінансувався друком аргентинського песо. Минулого року країна профінансувала 13% валового внутрішнього продукту внаслідок друку грошей. Різке скорочення державних видатків та комплексна програма дерегуляції стала основою урядової політики у перший рік повноважень. Серед змін – скорочення кількості міністерств із 18 до 8 та ліквідація численних державних установ. Паралельно уряд скоротив субсидії на комунальні послуги та соціальні програми, що призвело до зниження державних витрат на соціальні потреби на 35% у першому кварталі 2024 року порівняно із попереднім роком. Іншими словами, всі ті ресурси, які раніше забирала держава, тепер повернулися в приватний сектор. І саме це дозволило йому бути динамічним. І це має сильні наслідки. Якщо ви подивитесь на місячну інфляцію, то вона знизилась із 54 до 2%. Тобто це зменшення у 27 разів. І вона наближається до 28% на рік. Щодо споживчої інфляції, останній показник у листопаді становив 2,4%. Завдяки зусиллям із дотримання фіскальної дисципліни Аргентина вперше за багато років досягла бюджетного профіциту у 0,5% ВВП. Крім того, торгівельний баланс країни покращився завдяки збільшенню експорту та скороченню імпорту, що ще більше зміцнило фіскальну позицію уряду. Попри дивовижні результати, експеримент Мілея все ще може піти не так, як треба. Президент може постати перед труднощами в управлінні країною, якщо наростатиме опір населення, а пероністська опозиція буде краще організована. Довіра інвесторів буде перевірена, коли уряд скасує контроль за рухом капіталу і перейде від переоціненого песо до режиму гнучкого обмінного курсу. Аргентина дуже незвичайна країна. Перший рік роботи пана Мілея є уроком для решти світу, включаючи Україну. Нашим урядовцям слід було багато що перейняти. Можливо, тоді б не створювали нові міністерства, як Мін'єдності, це вже не кажучи про популістичні проекти, такі як «Зимова тисяча» чи «Національний кешбек». Хоча перед виборами нинішні політичні лідери розповідали українцям, що візьмуть на озброєння ідеї лібертаріанства. Можливо, найбільший урок – сміливість і послідовність. Подобається це комусь чи ні, але політика пана Мілея узгоджується одна з одною, що посилює їхній ефект. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть, чи хотіли б ви, щоб в Україні з'явився власний Мілей. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. YouTube-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.